Я красива, мені більш нічого не потрібно. Гола, не гола, хтось на тебе дивиться чи не дивиться, ти по-любому маєш встигнути переодягнутися, так. Тому що зараз твій вихід. Там за лаштунками дуже цікаві речі відбуваються. Якщо комусь щось не подобається, двері там, до побачення. Неважливо, скільки ти спала, якщо в тебе є робота там нічна, в тебе є ранкова робота, ти постійно маєш бути в формі. Ну, я дуже люблю готувати, прибирати не люблю. Потрібно бути в потрібний час, в потрібному місці. 10-20 гривень за показ. Навіть але це були 90 але... роки. Так, це було. 6.00, значить це має бути 6.00, а не 6.05. Ти просто не береш участь в показі. Прямо зараз. Ну, звісно, я себе люблю. Це і зараз є мрія для багатьох, а тоді це була і мрія, і я вже і пройшла, але я не беру участь, тому що я запізнилася. Якою повинна бути леді у бізнесі? Яка ви? В першу чергу. Ну, хвалити себе не дуже люблю. Зазвичай люблю, коли інші щось розказують. Загалом для мене, напевно, бізнес-леді – це інтелектуально освічена людина, яка позитивно налаштована і з нею завжди приємно. І вона знає, чого вона хоче. І коли ти знаєш, чого ти хочеш, його завжди легше досягти. В дитинстві взагалі мріяла бути вчителькою. Потім все змінилося. В який момент? Не знаю, навіть, в принципі, освіта в мене все одно філолог. І я не скажу, що це дуже кардинально щось змінилося, а в бізнесі якось все так воно поступово йшло. І я ніколи не планувала, напевно, відкривати модельну школу, бо це дуже велике і навантаження, і відповідальність дуже велика перед дітьми, перед батьками. І ніколи не думала, якщо чесно. Але багато моїх друзів, знайомих, які мали дітей, коли я приїжджала з поїздок закордонних, то завжди казали, що Аня, ми хочемо, щоб ти чомусь навчила наших дітей. Я кажу, добре-добре. Добре-добре, можливо, якось одного дня. Ну, і так склалося, що на одному конкурсі краси я була в журі, і ми познайомилися з керівницею модельного агентства з Рівного, і вона запропонувала співпрацю. І протягом року я була виконавчим директором модельного агентства у Луцьку, вона відкрила філію. І я спробувала, в принципі, мені це сподобалося. В основному сподобалося бачити результати тих дітей, як вони розкриваються. І дійсно, вони зараз набагато впевненіші в собі, ніж тоді, коли вони приходили до мене перший раз. Що найважче в модельному бізнесі? Та все. Тримати себе в формі завжди. Тому що ти неважливо, скільки ти спала, якщо в тебе є робота там нічна, в тебе є ранкова робота, ти постійно маєш бути в формі. Ну, напевно, так само, як телеведуча. Для людей картинка – це картинка, коли вони дивляться там навіть на моделі, на подіумі. Ну, що вона робить? Вона просто йде. Саме тому я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про всі ці нюанси, про закулісся, грубо кажучи, і про те, які дійсно труднощі виникають на шляху у моделі, про ваш безпосередній шлях і про те вже те, що проходять зараз ваші учениці, те, як ви зараз це бачите. І, в принципі, в порівнянні, коли тільки-тільки все починалося в модельному бізнесі, який він був і який він зараз. От, до речі, з вашого досвіду, як ви можете це порівняти? На сьогоднішній день модельний бізнес, він жорсткіший, напевно, бо коли він починався, всі були відкриті до співпраці, було легко знайти якусь зйомку класну, було легко потрапити у журнал навіть для публікації. Зараз трошки складніше, більша конкуренція, тому що більше модельних агенцій і більше пропозицій. Чи може взагалі бізнес-леді бути вдома гарною домогосподаркою? Ще плюс паралельно. Вона чи це мусить реально? Бути. Це реально? Мусить. Як у вас? Як розкажіть, розкажіть. Ну, я дуже люблю готувати, прибирати не люблю. Ми з чоловіком на пару це робимо. А готувати я дуже люблю і полюбляю дуже дивитися передачі Джеймі Олівера, черпаю своє натхнення в його ідеях і на карантині якраз пробувала різноманітні його рецепти. То господиня може, навіть мусить бути, тому що робота – це робота, а домашній вогник – це домашній вогник. В професійному плані це, напевно, моє покликання – бути в цій школі і в
вкладати в дітей, які до мене приходять, чи в дорослих, які ми зараз проєкт відкрили «Краса без меж». Тобто вкладати те, чого я навчилася, свій досвід, ділитися своїм досвідом і бачити, як вони розкриваються і стають щасливішими. Тобто 90-60-90 на сьогоднішній день це, в принципі, є, але є й інша сторона. Розкажіть трішки більше про неї. Ну, зараз взагалі, в принципі, ці стандарти 90-60-90 відійшли, тому що світ став відкритішим до кожної людини абсолютно. І зараз дуже популярний бодіпозитив. Повні люди ми бачимо багато, тому що і дизайнери, і різні косметичні компанії прийшли до того вже, що вони роблять продукт не для моделей, яка ідеальна має бути, а для людей. Для звичайних людей, які так само хочуть виглядати гарно. Тому зараз беруть моделі і плюс сайз, і так само моделі зараз невисокого зросту від 1,60 м з гаком. Вже вони деколи виходять на подіуми навіть. І інвалідів беруть на подіум. Тобто це зараз дуже змиті ці критерії, тому просто надається шанс кожній людині спробувати себе в тій чи іншій сфері, зокрема й в модельній. Ну, тобто, вона знає, що в неї є надлишкова вага, але, в принципі, типу, зараз критерії відійшли, і я можу собі дозволити бути такою, яка я є. Чи підтримуєте ви такі думки в жінок, і наскільки сильно жінка взагалі повинна за собою доглядати? Я підтримую те, що кожна жінка повинна любити себе, але якщо дійсно є надлишкова вага, яка є перешкодою для здорового способу життя, то з цим треба щось робити. А якщо все комфортно, просто дійсно там людина розповніла через гормони чи там через якісь інші фактори, але їй в цій вазі комфортно, то вона просто повинна жити так само, так як живе, тому що не потрібно себе там обмежувати, не знаю, не їсти взагалі, щоб бути стрункою, як з картинки. Потрібно просто доглядати, щоб тіло було підтягнуте, навіть якщо воно не 90-60-90, а 120-100-120. Просто, щоб воно було підтягнуте, щоб шкіра була якісна. Наскільки строго ви до себе відноситесь, власне, до свого тіла? Звісно, я себе люблю. І стараюся спортом займатися і відвідувати різні косметичні процедури. Тому не скажу, що я сиджу на жорсткій дієті чи ще щось себе обмежую в харчуванні, але стараюсь ввечері, після вечері ми зазвичай гуляємо з чоловіком, тобто прогулюватися, щоб все вляглося, і вже коли приходиш додому, то просто водичку чи чай, і все. Тобто за 2-3 години до сну вже не їсти нічого. Повернемося до вашої школи. Якщо не помиляюся, вже 5-й рік вона успішно існує. Розкажіть про переваги і, власне, чого взагалі можна навчитися, тому що знаю, що не лише гарно ходити, позувати перед камерою, знаю, що багато цікавого. Розкажіть більш детальніше про це. В нашій школі ми, в першу чергу, позиціонуємо себе, що ми є школа естетичного виховання. Тому, коли батьки телефонують і питають, які у вас вимоги, там, зріст, параметри, вага тощо, то хочу сказати, що наша школа, вона відкрита для усіх, тому що кожна дитина, чи навіть дорослий, чи доросла, хто прийде до нас, вони чомусь навчаться для себе. Чи то робити макіяж, чи то правильно харчуватись, чи займатися спортом. Уроки акторської майстерності, фотопозування, дефіле, вони нікому не стануть на заваді. І вже 5-й рік, як ми займаємось, то я можу з впевненістю сказати, що діти, навіть які проходили півроку, через деякий час батьки бачать результати. Тому що вони не бояться виступати на публіці, вони не бояться фотографуватися, вони не бояться сказати слово, і вони впевненіші у собі стають. Зрозуміло, що не всі дівчата-випускниці, звичайно ж, в кінцевому результаті будуть працювати за професією. Угу. Чому так стається, чому не всім вдається? Не було, можливо, такої цілі. Або удача, тому що все одно потрібно бути в потрібний час, в потрібному місці. Це удача. Ну і, звісно, цілеспрямованість, якщо людина ставить собі за мету стати відомою популярною моделлю, то вона буде робити для того все. І шукати зйомки, знайомитися з людьми, і подорожувати, їздити в агентство різні. Я коли хотіла дуже, то я розсилала свої фотографії скрізь.
у всі модельні агентства, які я могла, я їздила на кастинги, на співбесіди. Тобто я шукала варіанти і шукала роботу, бо я цього хотіла. Зараз реально збудувати успішну кар'єру моделі без зв'язків, без грошей? Так. Навіть по своїх моделях скажу, що декого ми просто зустріли на вулиці. І запропонували прийти вчитися, так? Так, так. І вони сьогодні успішні моделі. Вони працюють і для «Люди року», вони працюють на «Луцьк Фешн Вікенд», так само для інших рекламних кампаній їх запрошують. Ну, таке буває, такі чудеса. Навіть у нас у Луцьку. Розкажіть про кінцевий результат навчання у вашій школі. Що отримує випускниця? Куди вона далі взагалі може рухатися? Куди повинна рухатися? І чи практикуєте співпрацю із закордоном, з якимись компаніями? Наші випускники, навіть протягом навчання, наші учні, вони беруть вже у Луцьк Fashion Weekend, Луцьк Fashion Weekend Kids. Так само ми співпрацюємо з іншими тижнями моди українськими, з Одесою ми співпрацюємо, з Києвом, зі Львовом. Тобто вони їздять і на кастинги, і працюють на тих фешн-віках. Щодо закордону, в нас є контракти з Парижем, з Польщею, в нас є співпраця з модельними агенціями. Але, знову ж таки, в першу чергу це залежить від людини, чи вона хоче працювати. Ну, зараз карантин, звісно, перекрив трошки кисень для усіх сфер життєдіяльності, тому зараз важко ще сказати про закордонні контракти і поїздки. На папері вони є, але коли відкриють кордони, ми не знаємо. Тому є плани, є бажання, і все одно все залежить від моделі, чи вона хоче, чи вона готова. Тому що дуже часто дійсно є параметри, є зріст, є перспективи, або в батьків є якісь інші плани на дитину, там, чи олімпіади в школі, чи там інші якісь там поступлення в університет, чи дитина сама боїться, наприклад. Ой, да, я гарна, але ну, я не впевнена, чи я хочу. Тобто, ну, з такими я не люблю працювати, я люблю працювати з тими, хто знає, чого він хоче. Якщо людина знає, чого хоче, то можна їхати, летіти і працювати. Ті дівчата, які вже працюють за кордоном, зазвичай вони повертаються назад до України? Чи, в принципі, та кар'єра, яка вже є там, ну, дійсно, можливо, більшість залишається і там далі живе? Є такі, що живуть, наприклад, з моїх коліжанок, з якими я особисто працювала, коли була за кордоном, то хтось живе навіть в Бразилії зараз, хтось залишився в Китаї, хтось в Кореї. Одна подруга взагалі вийшла заміж, живе в Малайзії. Тобто в кожного своя доля, і моделінг, він дає багато можливостей, багато відкритих дверей. І кожна людина, залежно від своїх амбіцій, обирає собі той чи інший шлях. Тому комусь класно повернутися додому, як мені, наприклад, і розвинути тут свою справу, відкрити. А комусь класно вийти заміж за кордоном і там створити свою сім'ю і теж бути щасливим. Тому все абсолютно індивідуально. От, власне, про ваш шлях. Розкажіть, скільки вам вдалося відвідати країн завдяки своїй професії? Що вам найбільше запам'яталося? Відвідала я, насправді, дуже багато країн, особливо в Азії. Моє модельне агентство було дуже, дуже круте. І воно знаходило мені завжди класні контракти. Я двічі побувала в Кореї, була в Тайвань, Гонконг, Китай, Сінгапур. Дуже мені запам'ятався Гонконг. Це, напевно, одне з найулюбленіших моїх міст, так і залишиться в моєму серці. Тому що там поєдналося все, що мені на той момент хотілося. Це і класна робота, дуже найкрутіше агентство – це еліт, яке знає весь світ. Це круті зйомки, покази Chanel Dior. Так само це круті друзі, апартаменти в центрі міста, море. Так само це повністю все оплачується. Там є різні контракти. Зокрема, в Гонконгу був такий контракт, що вам надавалися pocket money. Це на тиждень кожній моделі на харчування, на проїзд і так далі. А все інше, тобто вже заробіток, тобто що ти там заробив на зйомках чи на показах, то вже після того видається контракт. В середньому скільки можна отримати за одну зйомку?
Ой, залежить від країни. Це все дуже індивідуально і так само залежить від бренду. Скільки бренд готовий заплатити. І залежить, звісно, від моделі. Тому що якщо це топ-модель, це одна ціна. Якщо це просто нове обличчя, це зовсім інша ціна. Все дуже індивідуально. Пригадайте свої перші гроші. Перші гроші, це, напевно, були там, знаю, 10-20 гривень за показ. Але це були 90-ті роки. Це було дуже багато на той час. Так, я собі могла щось дозволити, щось таке купити, таке своє, якусь косметику свою, то такі приємні спогади. В який момент зрозуміли, що вже потрібно повертатися додому на Україну і, в принципі, кудись летіти вже не хочеться? Коли це сталося і чому? Напевно, сімейні обставини, коли з'явилась кохана людина і вже подорожувати, так, подорожувати надовго, то вже не було сенсу. Вже хотілося бути тут поряд. Коли настав той момент, як в Луцьку вирішили відкривати школу, як взагалі ця ідея от прийшла до вас? Розумію, що багато батьків говорили вам, було б класно, так, щоб ви навчали діток. Але от, власне, цей момент, розкажіть про нього. Це розуміння, напевно, прийшло, коли ми з подругою поїхали в Париж. Ну так, розвіятися. Ми погуляли цими вуличками, і якраз ми спеціально поїхали на тиждень моди в Парижі, Париж Fashion Week, і відвідали покази, відвідали різні шоуруми, виставки, і тоді я подумала, а чому Луцьк не може так само приймати дизайнерів, чому ми не можемо показувати наших талановитих швей, талановитих моделей, ще там когось. І коли ми повернулися додому, то виникла ідея створити Луцьк Fashion Weekend. І відповідно, щоб на покази вже ходили мої моделі, то були курси, і вже дівчата, які до мене ходили першими, вже брали участь у Луцьк Fashion Weekend. Це такі наші перші моделі, перші зірки, і багато з них до сих пір зі мною, то в них вже є інші обов'язки. Віка Усачова вже ставить покази, вже є режисером модних показів, то так само розвивається. Луцьк – сучасне місто, яке розвивається щодня, і кожного сезону вже не я шукаю локації, а мене шукають локації, вони телефонують: «Аня, ми там відкрили те-то, а давай ти проведеш цього разу фешн саме в нас». І я вже обираю навіть деколи з 3-5 локацій, де саме я хочу провести той фешн, тобто вже тому, що під кожен фешн у нас є своя концепція, своє якесь бачення. І якщо ця локація підходить під те бачення, під ту ідею, яку я хочу втілити саме цього сезону, то я обираю серед тих локацій саме ту, яка мені підходить. По суті, без партнерів, спонсорів, організація такого заходу, вона ж нереальна. Чому реальна? Тобто це все можна самому зробити? Можна. При бажанні можна все. Я вважаю, що головне – правильно розподіляти, навчитися розподіляти ресурси. І коли є в тебе мрія, коли є в тебе ідея і є однодумці, це завжди легко вдається. І я справді дуже вдячна своїй команді, бо вони в мене самі лучші. Найкрутіша команда, яка вже розуміє мене з півслова, з ними мені не страшно нічого. З партнерами, без партнерів, якщо є ідея і є бажання зробити фешн, ми його обов'язково зробимо. А як домовлятися правильно, як залучати взагалі до себе партнерів? Це, напевно, не до мене питання. Цим не ви займаєтесь? Конкретно хтось із команди, так? Так. Тобто в кожного свої обов'язки, наскільки ця команда велика і наскільки ви їм довіряєте? У нас близько 10 осіб. Довіряю, тому що не було б довіри, напевно, не було б нічого. А це вже на їхній совісті, наскільки вони дійсно щирі у своїх діях. Точно були якісь казуси, курйозні моменти, щось, можливо, не встигали, можливо, щось от перше приходить вам на думку, пригадайте щось таке цікаве. У мене програма, і щоб людям було цікаво, там в мене по хвилинах, навіть по секундах все розписано, що за чим і як. Ну, а моделям передягнутися за 3-5 хвилин, а то і за, не знаю, ще менше, деколи складно, то там за лаштунками дуже цікаві речі відбуваються. Але всі встигають вже. Вже останні фешени, в нас не було затримок, і все дуже чітко.
вчасно. Заходиш за куліси, переодягаєшся, гола, не гола, хтось на тебе дивиться чи не дивиться, ти по-любому маєш встигнути переодягнутися, тому що зараз твій вихід. Так, так. Моделі звикають до цього? Так. Хто не витримує, того просто, за мене немає. Ну, по суті, це тоді не твоя сфера. Ти так повинен враховувати всі нюанси наперед. Ну, і дівчата, які вже не перший раз, то вони вже новеньким вже розповідають, як це має бути, ще на кастингу, щоб для них це не було несподіванкою. І, ну, і так. Але за кордоном, от, наприклад, щоб не було таких от накладок, то оці відомі бренди, то вони роблять репетицію генерально одразу в одязі, щоб моделі відчували, наскільки швидко вони можуть переодягнутися. Тобто вже на генеральній репетиції моделі вже переодягаються, одяг. Ви практикуєте це на Луцьк Фешн Вікенді? Я не практикую, тому що все одно це є косметика, це є, ну, якісь інші фактори, а одяг, він потім мусить продаватися. Якщо дорогі бренди собі можуть дозволити пошити лінійку в декілька одиниць тої самої речі, то наші дизайнери не завжди мають можливість. Деколи та річ, яка на показі презентується, вона в одиничному екземплярі. Тому я цього не практикую, тому що хочеться, щоб покупець, який вподобає цю річ, щоб він був задоволений і відчував себе першим власником. На Луцьк Фешн Вікенді часто купують речі після показу? Так. Так, і це дуже круто для дизайнерів, тому що вони одразу відчувають, що дійсно я щось пошила круте чи пошив. І це дійсно от подобається людям, і вони от хочуть. І дуже багато наших дизайнерів там чи брендів магазинів до них приходять одразу після показу. Наприклад, на осінньому фешені в нас була презентація білизни, і в магазині мені сказали, що наступного дня прийшли, і от сказали: «О, я бачила на показі оцю річ, я от хочу її зараз придбати». Тобто це, ну, дуже-дуже популяризація йде наших брендів і магазинів. Але зараз ми так само практикуємо якісь мультибрендові магазини залучати, теж тому що є попит, є пропозиція. Знаю, що, власне, філософія вашої школи, як ми вже раніше трішки згадували, це не лише вчитися гарно ходити, це розвиватися всебічно. Розкажіть, як ви залучаєте своїх учениць до більшого пізнання світу? Чи читають вони? Що дивляться, що вивчають? Я наполягаю завжди на тому, щоб, по-перше, вони добре вчилися в школі. І дуже часто, коли, ну, все одно є стереотипи свої, да, що я прийшла в модельну школу, я красива, мені більш нічого не потрібно. І починаю там десь не робити домашні завдання, ще щось, ну, на початках, да, то завжди потім в нас іде урок основи модельного бізнесу, де ми з ними проговорюємо те, що якщо ви не будете вчитись, ви будете нікому не цікаві. Тому що зараз дуже... Ну, навіть не тільки зараз, а ще коли я тільки починала, років 20 тому, модель – це не лялька, це людина, з якою має бути цікаво спілкуватися. І зараз, оскільки велика конкуренція, замовники дуже перебірливі, зокрема і фотографи, і стилісти. Якщо їм з тобою цікаво, ти обов'язково завжди будеш мати роботу. Якщо ти починаєш там, корону на себе вдягати і там бути дуже непривітною, неприємною, ну, звісно, це буде твоя перша і остання робота. Тому ми завжди оце, такі моменти проговорюємо, що завжди потрібно бути людиною і завжди потрібно бути обізнаним в різних сферах діяльності і взагалі, що відбувається в світі. Так само треба знати, не знаю, про футбол, про бокс, про книги, що зараз популярно, що зараз модно, про яких співаків, тобто, ну, розширяти свій кругозір і бути завжди цікавою співрозмовницею. Серед ваших учениць, чи є такі, які надто швидко високо взлітають? Як ви опускаєте їх на землю? Дуже просто. Просто не беру їх на якісь зйомки чи на якісь покази. І тоді питання, а чому мене не взяли? Кажу, а тому що. От візьми і подумай. Бували такі випадки. Навіть нещодавно, ну, але зробили свої висновки і пішли далі. Ці дівчата потім лишаються в школі? Тобто вони розуміють свою помилку, вони далі... Не всі. Не всі, тому що все одно залежить від нутра людини, як би то не було, тому що кожна людина
по-своєму, напевно, ще є всередині, хто вона така. Тобто, якщо дійсно їй подобається бути заносчивою і високомірною, ну, то їй просто з нами не по дорозі. Якщо вона далі хоче бути людяною і нормальною, і хоче прислухатися до моїх порад, то вона лишається з нами і далі йде і розвивається. І, ну, це абсолютно різні категорії людей, тому кожному своя дорога. Я нікого не тримаю ніколи і кожному даю вибір. Які заборони є у моделей? Заборони, звісно, правильно вести свій інстаграм. Тому що якщо ти стаєш моделлю, а модель, ми знаємо, це людина, з якої хочуть брати приклад. І це першочергове, тому інстаграм там і інші соцмережі – це твоє обличчя. Тому що ти там виставляєш, це дуже важливо. І так само одним із перших уроків – це є уроки по інстаграму. Коли приходять спеціалісти, ми проговорюємо так само з учнями, що можна виставляти, а що не можна. Це в першу чергу. Це, ну, з таких основних заборон, які є актуальні. Що не можна виставляти? Не можна виставляти, не знаю, якісь непристойності, які ображають інших людей. Так само, наприклад, якщо є на фотографії не тільки ти, а хтось ще, то обов'язково потрібно спитати, чи та людина не проти, щоб ти її виставила, тому що дуже часто якісь там карикатури зроблять, і ти собі подобаєшся, а людина собі, можливо, не подобається. Тут ввічливо запитати її. Якийсь алкоголь, наркотики, кальян не завжди круто виставляти, тому що, ну, для чого це? Краще виставляти, ну, щось позитивне, що інших людей буде спонукати на якісь... Надихати. Да, надихати і спонукати на якісь корисні дії, там, прочитати книжку з чаєм, наприклад, закутати сплід, чи розповідати краще про якісь уроки фотопозування, щось навчити їх, ну, ось такого плану, чи показувати, як ти з друзями класно гуляєш, радієш там калюжам, сонцю в калюжі, чи там першому снігу, чи ще щось. З кого вибирати приклад? Ким, можливо, надихаєтесь? Чи є такі люди? Це взагалі в Україні чи за кордоном? Назвіть цих людей. Дуже багато в моєму житті є людей, яким я надихаюся. Зокрема, це мої близькі друзі. Імен їх не так багато, але вони знають, хто це. А в професійному плані для мене завжди буде еталоном краси і жіночності Анна Русінова, яка була і стала моєю першою вчителькою в моделінгу, яка є засновницею моделінгу на Волині, в якої я черпаю до сьогоднішнього дня багато уроків. І вона для мене все одно завжди буде легендою і красунею номер один з Волині. Пригадайте свій перший модельний кастинг. Як це було і чому одразу соромно? Ні, не соромно. Страшно. Хвилювалися, бо кастинг був тоді, коли я взагалі жодного разу не була в модельній школі, взагалі не знала, як ходити, нічого. Купальник взяла в сусідки суцільний, підбори десь там мами знайшла на танкетці, десь там в закромах родини. І прийшла, дівчата вже все знають, все вміють. Я там щось спитала, як там треба ходити, ставати. Ну, не знаю, прийшлася як, не пам'ятаю, як я прийшлася. Пам'ятаю, було все темно і світло в кінці тунелю. Але було, напевно, відправною точкою того, що я в цьому бізнесі лишилася, що з тих багатьох, десь, напевно, 30 чи, можливо, більше було дівчат. Обрали тоді 10 чи 11, зокрема мене, на той конкурс. А ще з цих 11 обрали ще трьох в модельне агентство «Лінія 12» і там ще одне московське. Мені було 13,5 років тоді десь. Я думаю, ого, їх так багато, я взагалі нічого не вмію. Взагалі перший раз на такій події, і мене одразу обрали і туди, і туди. І ще тут Анна Русінова щось до мене говорить. Щось таке хороше, я думаю, ого. Тобто вона побачила одразу перспективу розвитку. Так, так, і зараз вона дуже пишається. Це дуже круто. Хто вірив із самого початку, власне, у вас? Батьки, друзі, можливо, хтось підтримував, можливо, не підтримував. Чи бачили вас в майбутньому в модельному бізнесі? Тому що раніше це не було так розвинено, серйозно. Як це було? Ну, я завжди ж була звисока.
завжди була худенька, і ще в школі, напевно, мені казали, так, треба щось робити, треба кудись іти, а оскільки моделі тільки починався, то, в принципі, як такого, типу, йди в моделі, такого не було, бо зараз кожна друга дівчина, яка висока, і кажуть, о, тобі треба йти в моделі. То мені, правда, справді дуже повезло, тому що мама завжди вірила в мене, що б я не робила, вона казала, пробуй, і в тебе все вийде. От, тобто вона завжди в мене вірила, і я думаю, що це завжди надавало мені сил і окриляло. Найбільш переломний момент у вашому житті? Напевно, тоді, от коли мені запропонували керувати модельним агентством, тому що якби без цієї пропозиції я б ніколи не почала своє агентство. Я б далі просто працювала як модель, і, можливо, ну і все. Зараз ви паралельно також можете працювати як модель, чи виключно у бізнесі? Часто запрошують мене на зйомки, і я вже обираю насправді, чи мені хочеться, чи не хочеться. І залежно від того, який бренд. Тобто я вже обираю. Ще трішки поговоримо про модельні кастинги, про конкурси краси. Розкажіть, можливо, теж якась історія така є цікава. Які взагалі у вас взаємини з цими конкурсами краси? Чи радили би ви дівчатам іти туди, брати участь? Конкурси краси – це така дуже спірна тема насправді, але треба все попробувати і тоді визначитись, чи воно твоє, чи не твоє. Я колись брала теж участь в конкурсах, коли я починала, тоді дуже популярна була якраз хвиля конкурсів краси, тобто тоді покази не такі були популярні, як зараз, а саме конкурси краси. Ну і, звісно, хочеться вірити, що тоді вони були всі чесні. Тому так, і в 99-му році я стала міс Луцька. І потім презентувала нашу Волинь на конкурсі «Королева України», на конкурсі «Міс Західна Україна», так само в Києві на інших різних конкурсах краси теж брала участь, де займала призові місця. Ну, не завжди перші, тому що чим вищий конкурс, тим же є свої якісь нюанси, але завжди дарували подарунки, і це завжди приємно. Це приємно. Тобто ті дівчата, які можуть думати, що все проплачено, все рівно можна і потрібно йти пробувати, тому що після того може бути ще, можливо, новий поштовх. Так, ну і, звісно, конкурс краси, як будь-який виступ на сцені, він дає якоїсь більшої впевненості собі. Тобто ти вже все одно конкуруєш з іншими дівчатами на сцені, ти пробуєш себе в тій чи в іншій ролі. І ну, ти вчишся тримати поставу свою, так? Вчишся посміхатись на публіку. Тобто тоді, після конкурсів краси, я думаю, тобі вже нічого не страшно. Закаляєшся, по суті, так. В певній мірі. Влучне слово. Так. Якщо також зачепити тему, знаю, що моделі так само, як і публічні люди, по суті, це і є публічні люди, які стикаються із критикою, із стереотипами, які, по суті, все життя можуть заводити когось в комплекси, в страшні комплекси, в депресії. Чи не було такого у вас? Можливо, жартували, кепкували, тому що люди є різні, уваги багато. Пригадайте, можливо, якусь історію, і у ваших учениць, чи не спостерігаєте за таким, і якщо спостерігаєте, то чи звертаються вони до вас за порадою, як на це взагалі правильно реагувати? Такі ситуації трапляються часто, зокрема, таке роблять ті люди, хейтери, да, можна їх назвати, які не впевнені собі, які просто заздрять. Тому що коли ти успішний, завжди будуть ті люди, які незадоволені своїм життям, в першу чергу, і, звісно, будуть шкодувати, як це вона досягнула успіху, чи там він досягнув успіху, коли ми з ним там в пісочниці гралися, і, ну, нічого не предвіщало біди, да? І людина собі далі так пішла вгору. Для них це незрозуміло, дико, типу, чому я там далі, там, не знаю, працюю тим, ким не хочу працювати, а ця людина там їздить по закордонах, ця людина там на телебаченні фігурує ще десь, має такі круті знайомства і так далі. Чому не я? І тоді вони починають ці всі коментарі там писати, чи там поза очі говорити. Ну, таке завжди було, є і буде.
що можна порадити, це просто далі йти до своєї мети і далі просто робити те, що ти робиш, і не звертати на таке увагу. Якщо, звісно, якась критика, не знаю, конструктивна, наприклад, о, на тій передачі ти погано виглядала, тобі там треба було б, там, не знаю, затонувати ще там десь, ну, таке добре. Я там послухаю, наприклад, там наступного разу десь там підтоную краще. Тобто, коли здорова критика, ви на це нормально реагуєте? Ну, звісно, чи там, наприклад, одягнула би ти якийсь інший костюм, було би гарніше. Ну, ок, я спробую наступного разу щось інше одягнути, чи інший колір, чи ще щось. Ну, не тільки я, взагалі, ми загалом говоримо, да? А якщо просто, ну, якась негатив такий конкретний йде, то це, ну, просто люди, дивіться на своє життя і розбирайтеся зі своїм життям і радійте за інший успіх, а не. Чи часто ваші учениці приходять до вас із сльозами на очах? Ні, не часто, бо часом бояться мене, але за лаштунками є в нас моя команда, які вирішують будь-які питання без звертання до мене. Чому вас бояться? Не знаю, вважаю, що я строга і дуже серйозна. А ви строга? Так. Я строга, там, але де я потрібно, добра. Чи, в принципі, завжди потрібно бути такою? Ну, я дуже люблю, щоб було все чітко. Тобто в мене, я просто з сім'ї військових, в мене тато військовий, і я знаю, що якщо 6.00, значить це має бути 6.00, а не 6.05. І дуже чітко в мене має бути все. Якщо, наприклад, в мене репетиція, тобто я на фешн, наприклад, планую репетиції там, ну, все так само по хвилинах в мене розписано. Якщо дівчата десь відійшли попоїсти там, чи десь там зняти якісь там відео, якісь зняти ще щось, то потім дуже строго виходить це. Я собі зараз намагаюся уявити. Як це відбувається зазвичай? Тобто це покарання типу «я не візьму тебе далі на якусь зйомку» або це взагалі щось інше? Ну, вплоть до того може бути, що ти просто не береш участь в показі. Прямо зараз. Тобто я тебе знімаю і дівчат достатньо багато. Якщо комусь щось не подобається, двері там до побачення. Ну, на сьогоднішній день я собі можу це дозволити. Коли перші фешени ми робили, звісно, ми всі притирались одне до одного, ми дивилися там, ну, виправляли помилки, тому що перші кроки – це завжди. Перші кроки, завжди є падіння якісь є. Але головне – потім підніматися і йти далі. На сьогоднішній день ми вже, слава Богу, провели, напевно, більше 12, напевно, фешенів. Тому вже на сьогоднішній день і до нас приїздять дівчата-моделі, дуже круті топ-моделі зі Львова. Тобто в нас достатньо вже конкуренція, достатньо вже людей, тому я вже собі можу дозволити. Якщо людина дозволяє собі халатність у роботі, тобто вже йдуть жорсткі міри. По суті, поблажливою у цьому бізнесі не можна бути. Не можна, тому що краще вони навчаються цьому тут, в Луцьку, ніж коли вони поїдуть в Київ, як мінімум, і там буде гірше. Наприклад, в Київ я колись через те, що, ну, невчасно десь вийшла з дому, ну, не врахувала там пробки і так далі, запізнилась на репетицію, ну, звісно, замість мене взяли вже іншу дівчину. Для мене тоді було таким уроком, тобто мене дуже хотіли, це був показ Оксани Караванської, я дуже хотіла в цей показ, мене обрали все. Ну, і через те, що Київ, я не розрахувала його масштаби і не спланувала свій маршрут завчасно, я запізнилася і, ну, звісно, взяли іншу дівчину. А потрапити на Ukrainian Fashion Week – це і зараз є мрія для багатьох, а тоді це була і мрія, і я вже і пройшла, але я не беру участь, тому що я запізнилася. То чому я маю тут робити їм поблажки, якщо, наприклад, в них буде далі більше перспективи, а дівчата зараз в мене дуже гарні, дуже, дуже перспективні, дійсно, майже всі, і високі, і стрункі, і так далі. І в них є майбутнє, оці можливості, і в нас є зв'язки, щоб далі їх просунути. Тому краще вони навчаться цьому тут і прийдуть туди на 15 хвилин раніше, на той кастинг чи показ, і пройдуть його, і будуть успішними, ніж вони будуть думати, а, я і так красива, мене і так візьмуть. Такого не буде. Дуже багато гарних дівчат зараз, і хлопців, зокрема. Найвища точка успіху в модельному бізнесі, яка вона? В Україні, давайте будемо так говорити. Я думаю, що в кожного своя.
Хоча я думаю, ну, в кожного своя ціль і в кожного своя є точка успіху крайня, тому що комусь важливо потрапити, можливо, на якийсь телеканал, стати ведучою, як Катя Осача, наприклад, вона ж була моделлю колись. Чи виграти конкурс краси, наприклад, «Міс Україна» чи «Королева України», чи, можливо, отримати якийсь класний закордонний контракт. В кожного своя є точка. Чи, можливо, стати обличчям якогось відомого, крутого бренду. В кожного є своя ціль. Хтось просто хоче вийти заміж. Успішно. Таких багато? Багато таких, Анно? Ну, не знаю. Не можу сказати точно, тому що різні. Можливо, приховують, не розповідаються. Прихована мрія тире ціль у дівчат. Знаю, ви вже згадали про Київ. Знаю, що буквально нещодавно ви разом із своїми ученицями були у Києві на одному із центральних телеканалів. Розкажіть, що це було? Це було якесь навчання чи майстер-клас? І як взагалі вдалося потрапити? Потрапити вдалося дуже просто. Нас помітили. Нас помітили, тому що коли ти щось робиш і дійсно це успішно, вас помічають, незалежно, чи це український центральний телеканал, чи це закордонні ЗМІ, тому що про нас пишуть навіть і в Еміратах, і в Америці. Тому я дійсно пишаюся тим, що ми робимо, і що воно є успішне і популярне. А, зокрема, на рахунок цієї поїздки, то в нас був і майстер-клас з відомою телеведучою українською, і в нас були інтерв'ю. Ми знімали в записі в студії інтерв'ю з моделями, вони розповідали про себе, про те, який їхній шлях особистий, чого вони досягнули. І також ми змогли відвідати суперпопулярне шоу «Танці зірками». Що це дає ученицям? Тобто, що вони отримують після цього? Просто круті емоції і досвід, чи, можливо, ще якусь бумажку, яка потім тобі дає змогу кудись потрапити? Зазвичай, після таких майстер-класів видається обов'язково диплом про проходження того чи іншого курсу, зокрема цього майстер-класу. Так само знайомство, тому що ми познайомились теж дуже класними людьми, а зараз соцмережі, вони дають взагалі unlimited доступ до дуже навіть популярних людей, тому це дуже, а коли ти просто живу побачив, а потім переписуєшся в інстаграмі, це зовсім інша пісня, ніж ти просто напишеш, я Вася із, не знаю, із Вишкова, наприклад. Тобто ти кажеш, о, а я була у вас на майстер-класі, а я звідти, а, я пам'ятаю, вас бачила. І вже зовсім інший контакт. Вже людина до людини. Перспективи є, тому що когось помітять, хтось може практикуватися в майбутньому так само на телеведучих, чому ні. Тобто, тому, в принципі, все реально. Так, так. Тому нові перспективи. Я дійсно щаслива і дякую минулому року, який дійсно відкрив нові перспективи для мене особисто, для мого модельного агентства. І ну, це дуже круто. І для учениць це великий-великий крок вперед. Конкуренція. Яке місце у вашому житті вона займає зараз? Моя особиста чи... Ну, не знаю, в нас не так багато модельних агентств, Луцько. Навіть не знаю, як ви дружите між собою чи навпаки? Ну, з кимось ми співпрацюємо, з кимось не співпрацюємо. Це все особистий фактор людський. Тому, ну, напевно, не хочу торкатися цієї теми дуже, дуже глибоко. Але є агентства, з якими ми співпрацюємо, і так само інші творчі студії, з якими ми співпрацюємо. Це дуже круто, коли люди об'єднуються. Зокрема, от літом ми робили табір «Зірка сцени», бо ми знаходимося за єдиною адресою Лесі Українки, 52, на другому, на третьому поверсі. Нам було дуже зручно і батькам дуже зручно, тому що вони привели дитину. Дитина пішла, поспівала, потанцювала, прийшла на дефіле, походила. Батьки 3 години вільні, діти зайняті, щасливі. Чому ні? Чи вважаєте ви лучан модними? На сьогоднішній день так.
Я навіть бачу тенденцію, коли від першого фешена, коли ми почали робити, до сьогодні дійсно Луцьк змінився, лучани стали модніше, цікавіше одягатися. Вже навіть коли десь йдеш в заклад і вже бачиш, ага, одяг того дизайнера, ага, це з цього магазину, ага, це ми презентували на тамтому фешені, ага, ось власниця того чи іншого бренду. Тобто вже є така тенденція, і я справді дуже цим пишаюся. Ну і, звісно, зокрема, Інстаграм теж так само впливає, але люди дійсно почали більше цікавитися, що вони зараз купують не лише на ринках, як було ще навіть 5-6 років тому, а що вони вже обирають собі якісь цікавіші поєднання, що шукають для себе свою індивідуальність, як підкреслити краще. Де ви купуєте одяг? Ой, я зараз дуже рідко купую одяг, тому що його дійсно дуже багато вже, оскільки зараз тенденція до мінімалізму, то навпаки хочеться більше подарувати, попродавати зі своєї шафи і користуватися якимись капсульними колекціями. В моєму гардеробі багато є саме українських дизайнерів, зокрема луцьких дизайнерів. То, ну, бо з кожної колекції, з кожного показу мені завжди щось хочеться придбати. Я себе дуже часто стримую, але потім все одно щось купую. Модельний бізнес в Україні – це? Це перспективи. Які помилки не пробачає цей бізнес? Слабкість духу. В якому віці ще не пізно починати кар'єру моделі? 80. Серйозно? Серйозно. Зараз останні покази, не пам'ятаю, якого дизайнера, бабуля виходила на подіум. Останні фотосесії. Круто, круто. Да, зараз це дуже... Реально все, головне захотіти. Так. Показ, який найбільше запам'ятався? Валентин Юдашкін в Парижі. Найкращі моделі України? Анна Русінова. Всесвітньо відома модель, на кого можна рівнятися? Моделі Victoria's Secret, вони всі дуже круті і доглянуться. У повсякденному житті кросівки чи все ж підбори? Зараз кросівки навіть не тільки на щодень, дуже часто. І на низькому ходу. Улюблений магазин одягу? Кума. Якщо тренд, але дискомфорт, чи носитимете? Ні. Тобто комфорт? Комфорт, в першу чергу. Найкраща покупка у вашому житті? Можливо, костюм. Найяскравіша? Найяскравіша. Найяскравіша. З одягу чи взагалі? Взагалі, взагалі. Не знаю, біле піаніно, напевно. А чому запам'яталося? Білий колір дуже люблю і люблю грати на піаніно, тому це така улюблена, з останніх улюблена покупка. Якщо ніхто не дивиться, чи можете дозволити собі рівно не тримати спину? Звісно. А що ще можете собі дозволити із забороненого для моделі? З'їсти чіпси. Дуже рідко, але можу. Скільки країн відвідали завдяки моделінгу? Близько 20, я думаю. Куди ще мрієте полетіти, відправитись? Австралія. Вже під цим відео наші глядачі зможуть також для вас підготувати своє запитання і найцікавіше ви оберете в кінці тижня. Що це буде за подарунок для переможця? Залежно від того, хто це буде, то в мене буде декілька актуальних подарунків. Зокрема, це можуть бути квитки на найближчий Луцьк Fashion Weekend або щось з нової колекції LFW. Це дійсно класний подарунок. Анно, я вам дякую, що ви завітали сьогодні до нас у студію. Взаємно. Я нагадаю, це програма «Бізнес Бранч», і сьогодні на приємну цікаву розмову до нашої студії на 12-й канал завітала Анна Тріль. Не перемикайтеся, будьте разом із нами на 12-му каналі. Це програма «Бізнес Бранч», і я її ведуча Луїза Керимова. Тож, до зустрічі. Луцький спиртогорілчаний комбінат. Вже також традиційно для наших гостей за приємну розмову і також дарує від себе подарунок. Анна, це вам. Не знаю, чи модель вживають спиртне, але можливо для когось також матимете змогу подарувати.
Дякую за подарунок. І дякуємо вам за участь.